Це Аліна Коваль, 26-річна одеситка, перша в Україні, якій провели операцію на мозку з пробудження. Закарпатські лікарі унікальним методом видалили пухлину, що викликала приступи. Свідомість ніби притуплялася і ставало важко розмовляти. Для молодої панянки, що працює менеджеркою зовнішньоекономічної діяльності, спілкується з клієнтами на 4 мовах, втратити можливість розмовляти рівноцінно залишитися без хліба. Тож погодилася на операцію в обласному центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Даже с радостью бежала на ту операцию, лишь бы это побыстрее закончилось. Во время операции, когда меня разбудили, меня просили говорить на разных языках, чтобы я просто сначала проснулась, потом начали задания. Тут я открываю глаза, и оказывается, уже час. То есть я не поняла этот момент, как мне открыли все. И когда я проснулась, я ничего не видела, что происходит надо мной. То есть я была, ну, эта часть была прикрыта, я видела только несколько человек. И я абсолютно спокойно говорила, говорю, можно пошевелить ногами, типа они начинают отекать, можно пить, мне давали ватку с водой. То есть я старалась не паниковать, потому что мне предупредили, если будет паника, это плохо кончится. Где-то часов 5, то есть, наверное, операция шла где-то 5-6 часов, меня будет, и говорят, Алина, операция прошла хорошо, едем в реанимацию, через час ты возвращаешься в палату. 20 лютого 2021 року команда закарпатських фахівців провела унікальну операцію з пробудженням в Центрі нейрохірургії та неврології. Досі подібні втручання робили лише за кордоном. Аліні Коваль видалили каверному. Вимагає мультидисциплінарної участі. Це і нейрохірурги, це анестезіологи, це афазіолог, це нейрофізіолог. Проводиться невеличка трепанація черепа. Ми вскриваємо тверду мозкову оболонку, виходимо на зону, де знаходиться сама пухлина. І тут починається, можливо, я би сказав, найскладніше. Оскільки ця пухлина, як я вже говорив, знаходиться в тій зоні, яка відповідає за речові, за мовні функції і за функції рухів у кінцівках, тому ми мусимо працювати в тісній співпраці. Так, завдання лікаря-анестезіолога – забезпечити унікальну комбінацію усіх видів наркозу. Така багатокомпонентність – запорука успіху, а також тандем пацієнта з командою фахівців. Унікальність вейк анестезії, якщо українською оперативно втручання в свідомості, в тому, що ми спочатку вводимо в наркоз пацієнта, потім виводимо і на закінчення оперативного втручання, на завершений етап, ми знову вводимо в наркоз. Цікавість для успішності даного – це є співпраця пацієнта і анестезіолога. Він має цілковито довіряти мені і бути впевнений в тому, що я і моя команда зробить все можливе, щоб він максимально комфортно приніс дане оперативне втручання. Нейрохірургічне втручання на ділянку мозку, що відповідає за мову, під час якого пацієнта виводять з наркозу, передбачає проведення під час операції лінгвістичних тестів під контролем нейрофізіолога та афазіолога. Дана операція вона є досить складна, тому що в даного пацієнта були задіяні як і мовні центри, так і рухові. Тому тут буде проводитися комплексна, як і анестезія, так і комплексний моніторинг з включенням додаткових функцій, всіх, які в нас є в можливостях в нашому апараті. Наш апарат дійсно один із найкращих на даний момент, який є в Україні. Ми вже маємо його протягом 5 років. Будь-які втручання вони можуть. Лікар може вдало видалити пухлину. Людина залишається жива, але її функціональні можливості після цього можуть бути обмежені. В когось це може бути параліч, в когось це може бути порушення мови. Все залежить від того, в якій зоні локалізована ця пухлина. Ціль таких операцій насамперед це запобігти цим порушенням мови, тому що порушення мови, яке може виникнути, це афазія яке призводить до того, що людині може бути складно говорити, вона може не розуміти, що до неї говорять, їй буде складно читати, писати. Визначаємо приблизний тип завдань, по яких потрібно тестувати людину. А це є комплекс, безумовно, когнітивних завдань, і це є комплекс лінгвістичних завдань. А ці завдання розробляються за певним принципом, і тоді, коли всі комплекси завдань готовий, я тестую пацієнта. Тому я маю підібрати такі завдання, які ми ще до операції є зрозумілими, простими, і які він може виконати в межах 4 секунд. На операції, по суті, ці завдання стають таким собі навігатором для нейрохірурга. Одним із ризиків під час втручання було, щоб не пошкодилася мова пацієнтки. І, власне, все це було зроблено, щоб принести максимальну користь.
від втручання. І все пройшло чудово, тобто операція пройшла успішно. Пані Аліна почувається добре. Повернулася до звичного життя, до роботи, але без надмірних фізичних навантажень. Через 3 місяці приїхала до центру на перше обстеження, пройшла енцефалограму та МРТ. Наступне заплановане ще через 3 місяці, потім через 1,5 року і рік. Варто додати, у квітні в центрі нейрохірургії та неврології лікарі успішно провели вже 2-гу операцію з пробудження. Досі такі втручання робили лише за кордоном.